Його призвали на військову службу в березні цього року. Одягати однострій Віталій не планував, хотів мирного життя. Родом із Білопільщини, останні 8 років проживав в обласному центрі та працював в одному з місцевих супермаркетів. Найближчі друзі воїна та знайомі і досі не можуть повірити в трагедію. Кажуть, таку людину треба було ще пошукати. Так сталося, що ми в одному будинку жили на одному поверсі. Всі свята, всі в нас общі друзі, кумов'я. Був дуже чуйною людиною. Вся молодість пройшла в місті. Да. Да, знав. Буквально знав, коли він приїжджав на вихідні з АТО. Все. До останнього дня. Був хороший чоловік. Загинув Віталій по дорозі. Як усе сталося, деталі не розповідають. Він їхав, був в 93-й механізованій бригаді і 3-й рота був. Їхали вони в список на увазі перше травневе. І там трапилась така ситуація, що, як написали у заключенні лікаря, що травма несумісна з життям. Виконував бойові дії в зоні АТО. У загиблого залишилася дружина та 10-річний син. Районна влада пообіцяла в подальшому сім'ї бійця допомагати матеріально. Нагадаємо, що це вже не перший похований сумський боєць 93-ї механізованої бригади. Наприкінці травня сумщани проважали в останню путь Романа Атаманюка, який загинув під Донецьким аеропортом. Євген Перестенко, Сергій Милевський, на часі новини.